В останні дні літа заклади освіти почали вперше локально у кожному закладі серпневі педагогічні зустрічі. На них обговорюються питання, які нагальні для початку 2022-2023 навчального року, безпека та формат освітнього процесу. Як і анонсували, у кожного освітнього закладу своя ситуація, і рішення приймає педагогічна, учнівська та батьківська громада спільна. Намітили перспективи щодо змін у системі освіти, як неминучі і потрібні. У ліцеї у новому навчальному році навчатиметься 245 учнів у 12 класах. 165 сімей батьків проголосували за змішану форму навчання вранці в ліцеї, обід вдома і після 13-ї дистанційне навчання. Довгих змін не буде. У цьому навчальному році у 85 класах усіх навчальних закладів міста освітні послуги отримуватиме 2136 учнів. Шкільна родина поповнилась 165 першокласниками, а для 155 одинадцятикласників цей рік буде випускний. Осінні та весняні канікули будуть за термінами вкорочені, а от зимові проходитимуть з 26 грудня по 6 лютого. Адміністрації ліцеїв та шкіл приділили окрему увагу поведінці учнів та вчителів під час повітряної тривоги. У деяких закладах освіти вже завершені ремонтні роботи в укриттях. У інших вони ще тривають. Ось так вони виглядають досить цивільно майже усюди. До речі, в ліцеї нема фізрука. Є бажаючі? Заходьте до директора ліцею на співбесіду. Вас там чекають.